Вітаю, друзі! З вами компанія Макош. Мене звати Віталій. І сьогодні з вами поговоримо про дефіцит марганцю для рослин та як його подолати. Він відіграє критичну роль у процесах дихання, адже забезпечує синтез хлорофілу, який є головним компонентом процесу фотосинтезу. Крім того, марганець забезпечує синтез ферментів, які сприяють окисно-відновлювальним реакціям, посилює стійкість рослин до стресів, до несприятливих погодних умов та до посухи. Без марганцю неможливі реакції вуглеводного та білкового обміну, синтез ДНК та РНК. Однією з ознак дефіциту марганцю є зниження інтенсивності забарвлення листя, яке стає блідозеленим чи жовтим між жилками. Іншими ознаками дефіциту марганцю є зниження інтенсивності росту, зменшення кількості та розміру плодів, зменшення стійкості рослин до несприятливих факторів, стресів та захворювань. Якщо не вжити заходів для подолання дефіциту марганцю в рослин, це може призвести до значних втрат врожаю, особливо у культур, які чутливі до марганцю. Але компанія Макош має рішення. Для подолання дефіциту марганцю у рослин рекомендуємо використовувати для позакореневого підживлення добриво Wanderleaf Mono Марганець 11. Рідке концентроване добриво, що містить у своєму складі 11% марганцю, 2% азоту, 10% сірки, 1,4% амінокислот рослинного походження. Густина 1,41 кг на літр. Марганець у хелатній формі дуже добре засвоюється через листову поверхню рослин і дозволяє швидко подолати усі негативні наслідки його дефіциту. А наявність амінокислот, фітогормонів та полісахаридів робить засвоєння ще кращим та швидшим, підвищуючи не лише відсоток засвоєння марганцю, а також кількість і якість урожаю. Позакореневе живлення добрива Wanderleaf Mono Марганець 11 – це ефективний спосіб швидко забезпечити рослини марганцем. Замовляйте добриво Wanderleaf Mono Марганець 11 у свого персонального менеджера або на сайті компанії Макош.